Привіт! Одразу хочу сказати, що відео не носить рекламний характер, просто хочу поділитися своїми враженнями від однієї запчастини на мою лагуну. А саме важіль передньої підвіски разом із шаровою. Я міняв їх приблизно 10 тисяч тому. У мене полетіли всі 4 сайлент-блоки. І коли я почав шукати замінник, окрім оригіналу, я знайшов таку собі фірму, як Технород. Це турецька фірма, інформації про неї дуже мало. В наявності їх в Україні немає, я чекав цю запчастину під замовлення. Але в чому прикол? Замінити сайлент-блоки і поставити нову шарову мені нарахували приблизно 1600-1800, і знову ж таки може бути більше в залежності від фірми запчастин, які я оберу. А важіль у зборі із шаровою я знайшов за ціною 1450 гривень. Тобто це якась, як мені здалося, нереальна ціна. Тому що вона нижча, ніж брати і переробляти стару. Знову ж таки, навіщо мені YouTube канал, окрім як експериментів, і я вирішив взяти цей важіль і спробувати, скільки він походить. Тим паче, ціна реально солодка. І що я можу сказати? Наразі я вже проїхав близько 10 тисяч кілометрів після заміни, і підвіска відчуває себе добре. Тобто в сайлент-блок і шарова все в порядку. Дуже мало інформації про цю фірму я знайшов. Я знайшов, що вона постачає деякі оригінальні запчастини, OEM запчастини на завод Renault, який знаходиться у Туреччині, і все. Не знаю, чи є вони зараз в наявності в Україні, чи немає, але дуже мені сподобалась ціна. Як воно далі буде себе вести, якщо що, я буду писати в коментарях під цим відео, і хочу зробити, можливо, такий собі невеличкий гайд, можливо, в когось є досвід використання інших чи запчастин цієї фірми, пишіть в коментарях. Я гадаю, іншим власникам третіх лагун буде цікаво. Ну і невеличке відео, як в мене все це виглядало. До речі, втулки стабілізатора я так само замінив, тому що для їх заміни потрібно знімати всі ті самі запчастини, а коштують вони реально копійки. Ще раз наголошую, це не реклама, я не знаю, як вони поведуть себе надалі, але наразі це найдешевший варіант по заміні саме важелів. Це мої сайлент-блоки, вони повністю зруйновані, на жаль, однією рукою не покажу цього. Це важелі на 1,5, і ось цей передній, він стандартний на 1,5 і 2-літрових версіях Лагуни 3, а задній на 2-літрових іде більший. І, до речі, з 2-літрової на 1,5 стає дуже просто. Я собі поставив якраз з 2-літрових, тому що сайлент-блок більший, а значить має ходити довше. Ну і мої втулки стабілізаторів. Я дуже радію, що я їх замінив, тому що вже видно на них механічні пошкодження, вони досить жорсткі і, скоріш за все, вже не працювали так, як потрібно. Ну а коштують менше 500 гривень за пару. Ну а якщо в тебе є такі самі приклади по вартості запчастинам, будь ласка, поділися ними у коментарях під цим відео. Іншим власникам лагуни вони можуть стати у нагоді. Тобто той випадок, коли купити нову дешевше, ніж реставрувати.